Воскресіння Господнє – одне з найдавніших церковних свят. Цього дня у храмах відбувається особливе богослужіння. Внесення Пресвятою Богородицю Ісуса Христа в святий храм. Власне, для мене це свято очищення від гріхів, від усього погано. З церкви треба взяти з собою свічку і зберігати її впродовж року. Стрітинські свічки запалюють в особливо важкі хвилини. Знаєш, що свічки, які сьогодні святяться, їх дуже добре використовувати під час бурі, коли великий град або дощ, допомагають розігнати хмари. Так знаю, так бабка казала. Це самоочищення. Для наших предків слов'ян, стверджують науковці, період від стрітення до благовіщення вважався біологічною межею зимоборства. Народна пам'ять зберегла безліч прикмет, пов'язаних з цим святом. Якщо сьогодні в обід нап'ється півень водички, значить буде тепле літо, буде скора весна. В Україні християни східного і західного обрядів глибоко шанують це свято. Обов'язково йдуть до церкви на освячення свічок і води. Це наше свято християнське, свято чи стрітення, ну як не святкувати. Святкує весь мір, всі православні. Греко-католики, римо-католики. Батьки старші всі померли, так що не є от кого, щоб передавали. Раніше тим над тим не задумовувалися. То святили мені, зараз приходиться сини. Наша родина з давніх давен віруюча. Якщо чесно, не знаю значення достеменно усіх свят релігійних. Ну, але знаю, що треба сьогодні свічки святити, захищаючи від усього недоброго, від злих сил. З давніх давен. Наші предки празнували, так і ми продовжуємо празнувати, своїх діток учимо празнувати так само. Крім всього, стрітення означає, що не за горами і початок Великого посту, що триватиме до Великодня.